Вітаю вас на телеканалі ДВА. Інформаційний підсумок середи 9 лютого. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Тож про найважливіше в місті та області в цей день дізнайтесь за мить. Буковина залишається у помаранчевій зоні, однак сусідня Хмельниччина потрапила до червоної. Також найвищий рівень епідемічної небезпеки оголосили у Луганській та Закарпатській областях. До слова, за минулу добу, 8 лютого, в Чернівецькій області зафіксували 929 нових випадків зараження коронавірусом. Окрім того, на Буковині суттєво перевищено рівень госпіталізації хворих із COVID-19. Цей показник уже 3 дні поспіль наближається до 90 при нормі 60 на 100. Тисяч населення. Також в регіоні залишається високим виявлення випадків інфікування – 19,6% при допустимій нормі 20%. Своєю чергою у МОЗ вкотре наголошують на відповідальному ставленні до свого здоров'я. Пацієнти, які мають прояви грипу, гострої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом SARS-CoV-2, або гострого респіраторного захворювання – можуть відкрити електронний лікарняний без візиту до лікаря. Наприклад, у разі наявності симптомів COVID-19, грипу або гострої респіраторної інфекції, пацієнт може зателефонувати до свого лікаря і отримати від нього рекомендації щодо подальшої тактики лікування. За результатом такої консультації, лікар може сформувати медичний висновок про тимчасову непрацездатність на період до 5 днів. Який і є основою для відкриття електронного лікарняного. Намагалися перетнути кордон з Румунією. На Буковині затримали 8 нелегалів. Іноземці від 20 до 30 років жодних документів при собі не мали. 5 нелегалів – громадяни Індії. Ще 2 – з Непалу. Їх зупинили за кілька кілометрів від державного рубежу. Під час перевірки з'ясували, що всі чоловіки прибули в Україну легально для навчання та працевлаштування в столиці. На даний час всі вони знаходяться в пункті тимчасового тримання Чернівецького прикордонного загону. Подальше долю іноземців вирішуватиме суд. Групу бачкарів, які намагалися пробратися до Румунії, з партією сигарет викрили прикордонники Чернівецького загону. Правопорушників виявили за кілька десятків метрів від рубежу. Помітивши військовослужбовців, невідомі покидали пакунки з сигаретами та вдалися до втечі. Під час перевірки прилеглої місцевості прикордонники відділу селятин виявили майже 4,5 тисячі пачок сигарет. Всі тютюнові вироби були без марок акцизного податку. На даний час підакцизний товар доправили до прикордонного підрозділу, згодом його передадуть співробітникам Національної поліції. Причетних до правопорушення осіб встановлюють. Торгували підробленими документами. Працівники СБУ викрили злочинну групу, яка виготовляла фальшиві паспорти, ковід-сертифікати та водійські посвідчення. Для своєї протиправної діяльності ділки винайняли офіс у Чернівцях, який маскували під вивіскою митних брокерів. Товар своїм клієнтам передавали у різних попередньо визначених для цього місцях. За попередніми даними, вартість послуг зловмисників становила від 50 євро за підроблений міжнародний ковід-сертифікат до 2000 євро за пакет документів іноземного громадянина, який включає внутрішній та закордонний паспорти і водійське посвідчення. Наразі вирішується питання щодо повідомлення зловмисникам про підозру та притягнення до відповідальності всіх причетних до схеми осіб. Не тільки медична допомога допомагає військовим одужувати після травм, яких вони зазнали на Сході. Літературу, яку небайдужі науковці збирали для захисників, сьогодні передали військовому госпіталю. Чому обрали саме такий вид подарунку – про це дізнаєтесь у наступному сюжеті. Мирним небом над головою та спокоєм всі ми завдячуємо тим, хто відправився і продовжує їхати на схід боронити нашу державу. Воїни, які у запеклих боях не бояться віддати своє життя за Україну, повертаються додому з травмами, які доводиться довго лікувати у медичних закладах. Так, Чернівецький військовий госпіталь у своїх стінах підтримує стан здоров'я тих хлопців, яким необхідна медична допомога. Щоправда, для прискорення одужання волонтери та небайдужі організації намагаються дивувати пацієнтів приємними сюрпризами. Так, рада молодих вчених Чернівецького національного університету вирішила провести акцію «Книга захиснику» та передати установі цікаву літературу. Та теза, яку пані Мар'яна завжди каже, що цим проєктом ми повинні бути вдячні науковцям, захисникам країни, тому що ми як науковці можемо займатися власною справою.
Тому що завдяки вам, завдяки вашій праці, завдяки військовим, ми можемо створювати, ми можемо теж доєднуватись до руху країни. Ви нас захищаєте, ви створюєте для нас можливості. Збирали книги ще з літа. Кажуть, що безліч молодих науковців відгукнулись на такий клич та підбирали цікаву літературу. Спершу 5, потім 10, а згодом 50 книжок. І так день за днем величезні стоси різних видань наповнили кімнату, куди всі небайдужі приносили примірники. Дійсно хочеться висловити слова подяки, які колеги всі сказали. Ми з вдячністю ставимося, з величезною повагою до тих дій, які здійснюють наші захисники вітчизни на передовій. Вам міцного здоров'я і дякуємо, що ви є і забезпечуєте нам той спокій, в якому ми можемо працювати. Дякуємо. За словами організаторів акції, такий подарунок – це найменше, що вони можуть зробити зараз для тих, хто перебуває на лікарняних ліжках внаслідок військових дій на Сході. Тож щиро сподіваються, що під час лікування будуть відволікатись та водночас здобувати нові знання. Вони дійсно і одужують, і трошки швидше, коли бачать, коли за ними піклуються, коли діти приходять, малеча тут роблять маленькі концерти, і це веселить їм душу. А зараз вони ще й зможуть почитати і будуть розвиватися. Це, знаєте, така терапія, яка буде відволікати від основного захворювання, від якогось там наслідків поранення. Як лікарі, так і організатори акції сподіваються, що такий корисний сюрприз подобається пацієнтам військового госпіталя. Анастасія Іванова, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Справжнє диво сяйва і відцінків, яке розкриває історію єврейського народу. Унікальні вітражі, які символізують 12 поколінь Ізраїлових, встановили у головній синагозі Буковини. Їх виготовив український художник родом з Чернівців Анатолій Федірко. Особливістю вітражів є їх розмір, адже аналогів немає ні в Європі, ні в Північній Америці. Тож, яка історія створення цих витворів мистецтва, розповідаємо далі. Цього року головній синагозі Буковини виповнюється 90 років з часу будівництва. У радянські часи у цьому приміщенні знаходилась фабрика. І лише 10 років тому діяльність юдейського молитовного будинку відновили. При будівництві споруди зберегли автентичну фасадну стіну синагоги середини 19 століття, у двох вікнах якої встановили вітражі із зображенням 12 поколінь Ізраїлевих. Тут є 12 колін Ізраїля. Знаємо, то були Авраам, Іцхак, Яков, це єврейські народи, і Яков був 12 дітей. І він дав кожні були ксавеня, це 12 дітей, починали все єврейські народи. Получається, що це синагога, це місце на все єврейський народ. Спочатку головний рабин розглядав можливість запрошення художника з Ізраїлю. Але коли побачив вітражі в синагозі Садгори, виконані художником Анатолієм Федірком, зупинив свій вибір саме на ньому. Вже спільно з ним обговорювали, які зображення використати у цих творах мистецтва. В принципі, є цього в кожній колін, який його рисунок має бути. Ми смотрели різні міста, як ділили, який самі красиво, є різні обіча. Як у нас є обіча, що не лежав, що синагоги були животні. Є такі міста, що можна да. От ми іскали іменно, що буде підходити якраз для того, що наші цвіти, хотіли, щоб були яркі цвіти, що буде красиво. Художник Анатолій Федірко каже, дискусії щодо оформлення вітражів тривали довгих 6 років. Створення цих витворів мистецтва було складним, оскільки їх розміри мали відповідати віконним отворам, а це 172 см в діаметрі. Чернівцях знов унікальний артефакт, який, в принципі, технологічно по уявам компанія Tiffany, яка, власне, технологія, яку я використовую, і скло, і матеріали, і припої, і так далі, для них це неможливо. Ну, для них найбільший вітраж – це 60 на 80, а далі йде решітки. Ну, для чого я не міг робити решітки, ви ж бачите. Тривалий час велися дискусії з приводу правильного розміщення символіки. Ви думаєте, отак воно сіло зразу, оце 6, тут колін Ізраїлі, там. Не повірити, тричі, тому що це унікальний момент, коли традиційно в синагогах такою, знаєте, стрічкою йдуть вітражі по периметру синагоги, а тут вони об'єднані в два кола. Тричі ми змінювали місця з лівого вітража
кілька пішло вправо, потім в правому змінювалися місця. Вітраж виконаний за технологією Тіфані. Зображення 12 поколінь Ізраїлових складаються від 120 до 320 фрагментів скла. За словами Анатолія Федірка, феномен живопису на склі в тому, що він дуже залежить від освітлення. Але я втішений тим, що вітраж взагалі працює на світло. Вуличка маленька, будинок навпроти, перекривається світло. Світло не таке активне, як би хотілося б в відкритому просторі. Але от зараз середина дня, сонце десь уже позаду, і вітраж працює. Мені приємно. У планах головного рабина продовжити створення вітражів для двох нижніх вікон, що зараз активно обговорюється з художником Анатолієм Федірком. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Максим Білоткач. Теми дня ТВА. А далі до новин спорту. Чернівецький поліцейський зайняв третє місце на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств ММА. Змагання проходили в Абу-Дабі. Участь у них взяли понад 400 спортсменів із 56 країн світу. Дмитро Бабинський став єдиним призером серед учасників дорослої категорії української національної збірної зі змішаних єдиноборств. Із переможцем поспілкувалася моя колега. Про підготовку до чемпіонату та плани на майбутнє розповідаємо уже за мить. Сором'язливий і небагатослівний. Таким під час розмови із нами є Дмитро Бабинський. Проте у свої 26 поліцейський із невеликим досвідом посів третє місце на чемпіонаті світу змішаних єдиноборств ММА. Змагання проходили у місті Абу-Дабі. У чемпіонаті взяло участь понад 420 спортсменів з 56 країн світу. До складу національної збірної України потрапило 22 учасників. Серед них і співробітники ГУНП в Чернівецькій області, такі як Дмитро Бабинський. Це не перемога, це лише призове місце. Ми ще будемо працювати над золотом. Поїхав дуже високий рівень організації. Відібрався я до збірної спочатку України. Був я до цього в Празі на Кубку світу. Також я там став третій, це було влітку ще. Там став призером і сюди їхав вже зі сподіваннями. І сподівання на перемогу виправдалися. Всього декілька поєдинків. Перший із казахським спортсменом, а другий і третій зі шведськими. І Дмитро здобуває переможне місце. Дмитро Бабинський став єдиним призером на чемпіонаті світу серед спортсменів дорослої категорії української національної збірної зі змішаних єдиноборств ММА. Не так багато людей знало, що я взагалі їду, чесно кажучи. Я не люблю це афішувати, знали самі ближчі, партнери по команді і колеги тут на самій роботі. Вітають, до сих пір вітають. Додає, що займається цим видом спорту не так багато часу, лише 6 років. Проте за цей період встиг отримати вдосталь травм. Я доволі пізно почав, чесно кажучи. В цьому виді спорту зараз дуже прогресують бійці. Я почав вже з 20 під кінець. Тому за кілька років непоганий результат, я думаю. І сподіваюся, що це не кінець, в подальшому бачу себе в професійній лізі. Незважаючи на те, що Дмитро працює поліцейським, а ця робота забирає багато часу та енергії, намагається займатися по декілька разів на тиждень. Стараюсь тренуватись, суміщати з роботою. Виходить, правда, не завжди, але мені йдуть на зустріч, стараюсь ходити не до одного, а там до кількох тренерів. Я тренувався ще задалеко. Ще до роботи в поліції. Мені це подобалося, я рахую, що це, я там себе відчуваю на своєму місці. Там потрібно вміти думати, зосередитись і до бою кожен підбирає якусь свою стратегію. Потрібно постійно прорисувати. Виходиш в бій, перед тобою суперник, ти подивився, проаналізував і працюєш. Тому це не так все й просто. Надалі хлопець планує брати участь у наступних поєдинках і впевнений, що здобуде золоту медаль. Маленькими-маленькими такими поступами можна досягнути великих вершин. Даяна Грубер, Руслан Батюк. Теми дня ТВА. При
Престижна гонка, вітчизняні запорожці та Монте-Карло. Вперше українська збірна команда взяла участь у ралі класичних автомобілів. Там вони подолали тисячі кілометрів, продемонстрували надзвичайну витривалість та опісля фінішу здобули привілейоване запрошення від організаторів змагання. Деталі уже за мить. Перше в Монте-Карло на запорожцях. З 31 січня по 2 лютого цього року 6 українських екіпажів брали участь у престижному ралі світу. Командором та пілотом одного з них є Роман Щепков. Розповідає, що вітчизняний ретроавтомобіль під час заїзду продемонстрував надзвичайну витривалість. Ми проїхали туди своїм ходом. Ми проїхали саму гонку повністю, тисячу кілометрів на нашому автомобілі. Более того, хочу сказать, вторая половина первого дня из-за пурги и снежной вьюги, которая началась, два скоростных участка были отменены, но мы, так как классики стартовали последними, мы как бы об этом не знали. Или нам пытались сообщить, но, к сожалению, мы такой информации не получили, поэтому мы трассу проехали полностью. Окрім того, після офіційного завершення гонки в Монте-Карло наша команда отримала додатковий привілей, розповідає пан Роман. Тільки історики, у них є такий ще, як це сказати, така традиція, вони приймають участь в ночному скоростному участку підйом на гору Монтери. Так от, єдиний автомобіль, який був із класиків, це наш бірюзовий запорожець, організатори пригласили нас теж прийняти участь в цьому соревнованні, в цій частині, завершаючий такої от жирної точки ралі Монте-Карло 2022 року. А це киянка Рената. Вона представляла український жіночий екіпаж у змаганнях. В принципі, все можливо витримати. Якщо дівчатки можуть витримати, то і мужики можуть витримати. Якщо дуже сильно захотіти. Ми їхали своїм ходом на запорожцях від Запоріжжя, Києва, Чернівців до Валансу через Венгрію та Словенію, Італію. Рената вже 6 років поспіль бере участь у ретропробігах та змаганнях як в Україні, так і за кордоном. З 2018 року вона є президенткою відродженого Київського клубу автомобілістів. Втім, участь в міжнародних змаганнях такого рівня для дівчини є новим досвідом. Вона зізнається, що маршрут видався надзвичайно складним. Коли ми їхали до Валансу, ми за один день, за добу подолали 1800 кілометрів. Ми перевірили наші автівки на шляхоспроможність. Вони подолали цей шлях більше, ніж 2,5 тисячі кілометрів в один бік, та ще й тисячу кілометрів по серпантинам, по Альпійським горам та повернулися додому своїм ходом. До слова, ралі Монте-Карло – це престижне змагання класичних старовинних автомобілів, засноване в 1911 році і організовує їх клуб «Монако». Виняток для української команди організатори зробили на честь 60-річного ювілею горбатого запорожця. Необхідно зазначити, що неабияк посприяли тому, щоб наші екіпажі на достойному рівні представляли Україну на міжнародних змаганнях представники заводу «Гравітон» та небайдужі меценати. Ми дуже задоволені, що маємо змогу разом з всім нашим колективом ПрАТ «Гравітон», разом з Федерацією автоспорту Чернівецької області долучитися до такої великої події, саме представлення України на ралі в Монте-Карло української команди. Ми долучаємося до різних подій, які пов'язані з технічним видом спорту. Тому що в нас є знана локація центр «Суперкрос» і спортивно-технічний клуб «Буковина», якому вже більше 30 років. І він кожен раз показує нові результати. Тому це приклад вдалої сумісної роботи представників з усієї України – від Запоріжжя до Львова, від Чернігова до Чернівців. Яна Онуляк, Андрій Миронеско, «Теми дня», ТВА. На цьому будемо завершувати. Більше новин шукайте на сайті ТВА та на офіційних сторінках у Фейсбук та на Ютуб-каналі. Затишного вам вечора та до зустрічі в етері.